Працівники органів місцевого самоврядування спільно з фахівцями територіальних органів земельних ресурсів зібралися на робочу нараду, аби обговорити питання виділення земельних ділянок у місті для громадян, які переселяються з тимчасово окупованих територій України, та громадян, яких призвали до Збройних сил України у зв'язку з мобілізацією. Таке розпорядження у рамках державної соціальної програми днями видав губернатор Херсонщини Юрій Одарченко. Міський голова Володимир Миколаєнко підтримав цю ініціативу. Мені дуже приємно, що така ініціатива обласної адміністрації буде підтримана депутатським корпусом. І зараз я поставив питання, зараз додатковий розгляд питання щодо звернення до обласної адміністрації, що збільшення меж міста за рахунок тієї ділянки землі, які зараз знаходиться біля цього мосту, який будується. Для цього вже найближчим часом міський голова має намір делегувати робочу групу до Київського проектного інституту для узгодження генерального плану міста, аби остаточно затвердити його у цьому році. 4 липня відбудеться пленарне засідання міської ради, на якому депутати розглянуть питання про виділення земель у мікрорайоні Таврійський для забудови і приймуть остаточне рішення. Після рішення сесії мы приступим к разработке детального плана и далее будем двигаться с определением количества участков, развитием инфраструктуры, потому что выделить участки – это прекрасно, но надо подумать о людях, которые там будут жить, о школах, о детских садиках. Комплексно. На сьогодні вже отримано 73 заяви від військовослужбовців на виділення земельних ділянок. Тому робота влади в цьому напрямі не зупинятиметься. Але є певні проблеми. На території, яку планують виділити під забудову, знаходяться два кургани завишки 3,1 метр. Вони є історичними пам'ятками, які необхідно зберегти. Площа цих курганів повинна бути вимежена із землекористування. Це наша позиція. Ми вважаємо, що це обов'язкова умова при подальших діях щодо забудови. І я задоволений порозумінням. Ми прийшли до спільної точки зору і вважаємо, що археологічна спадщина в даному випадку буде збережена. Земельні ділянки для військовослужбовців та громадян, які переселяються з тимчасово окупованих територій України, згідно розпорядження голови Херсонської обласної державної адміністрації Юрія Одарченка, будуть виділені у всіх районах Херсонщини.